Щоранку о 9-й годині на всій території України розпочинатиметься загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими у війні від рук окупантів людьми. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Усіх, хто воював, усіх військових і усіх цивільних, дорослих і дітей. Війна триває вже 23-й день. Окупанти продовжують руйнувати міста та села крилатими ракетами та авіабомбами, вбиваючи мирне населення та завдаючи нищівних руйнувань інфраструктурі. Генеральний прокурор України Ірина Венедіктова наголошує, що російські окупанти вбивають щонайменше 5 наших дітей щодня. Станом на 18 березня від російських рук загинули вже 109 дітей.